Якщо можна, то все-таки давайте подивимося з приводу звітів, куди і як йдуть ці кошти. Кошти від Міжнародного валютного фонду йдуть на поповнення валютних резервів Національного банку. Не завжди. Не завжди. Почекайте, останні кошти, які ви говорите, йшли на поповнення резервів. І це значило, що на сьогодні Національний банк проводить незалежний аудит. Ви відкриваєте цей аудит, результати, і дивитеся всі кошти, куди, як вони пішли. Якщо говорити з приводу бюджету державного, то в державному бюджеті заложено 3% дефіцита, але це не означає, що це кошти Міжнародного валютного фонду. Це кошти від приватизації, це кошти від залучення інших якихось активів. Але це не ті кошти, які спрямовуються від Міжнародного валютного фонду. Це друге. Якщо, будь ласка, третє, то у нас на сьогодні передбачено наступний рік достатній бюджет, який не залежить від Міжнародного валютного фонду, який збалансований і в достатній мірі, щоб його виконати, ми абсолютно переконані, оскільки ті показники, які заложені по доходній частині, вони були узгоджені з більшістю експертів, більшістю фахівців і не викликали ніякого застереження зі сторони МВФ. Я правильно розумію, що на мой вопрос, наскільки критично нам отримати этот транш, вы говорите не критично. Выживем. Можна, якщо конкретизувати, я кажу, що не критично, проте для нас це надзвичайно позитивний сигнал про те, що Україна є країна, яку можна інвестувати.